Отже, фізична симуляція, яку ми в 3D Max розглядаємо, потрібна для візуальних ефектів. І сьогодні ми розглянемо такий модифікатор, як MaxFX. Він існує в безліч версій 3D Max. І існує зараз чомусь не підписано, що це версія 2024 3D Max. Він тут теж також існує. І сьогодні ми розглянемо, як налаштовувати фізичні симуляції. Ну, по-перше, нам потрібен якийсь об'єкт, над яким ми будемо працювати. Ну, нехай це буде звичайний наш об'єкт, бокс наш улюблений, який ми кудись там влаштуємо в нашій сцені. Для того, щоб скористуватись фізичними симуляціями, можливо додавати цей модифікатор власноруч до об'єктів із переліку модифікаторів. Ось, так, мову не перемикнув. Ось, ви бачите, як це виглядає. Але ми можемо користатись більш зручними варіантами. Більш зручний варіант це додати MaxFX Toolbar. Ну, тобто це панель керування інструментарієм MaxFX. За умовченням він вимкнений, тобто нам потрібно буде вимкнути його власноруч. Після того, як ви його вимкнете, я ось його вимкну, ліворуч в мене була розташована панель MaxFX, я її сам туди влаштував. За умовченням ви отримаєте звичайну інструментальну панель, яку зможете зручно розташувати там, де ви це бажаєте. Я її розташував ліворуч для того, щоб вона нам не заважала. Взагалі, нам, окрім інструментарію, знадобиться ще панелька. При натисканні на першу кнопці у нас відкривається панель налаштувань модифікатора. Ця панель, я вважаю, що є більш зручною, ніж та, що ми бачимо у командній панелі. Ну і взагалі, якщо ви будете моделювати, вам може знадобитись командна панель для модифікації форми об'єкта. Ну, якщо ви ще не пам'ятаєте усі перелічені ось тут гарячі клавіші, тут їх велика безліч, то нам, якщо ми їх на усі команди не налаштували або не пам'ятаємо, нам знадобиться ця панелька. Отже, щоб не перемикатись, ми можемо використовувати додаткову MaxFX Tool панельку. Ну, далі, мабуть, цього нам з вами вистачить. Цією панелькою можливо користуватися для створення самих симуляцій. Наприклад, що у нас взагалі буде відбуватись? Ну, зараз нічого не відбувається, ми перемикнулись до редагування, бачимо, що є звичайний бокс з параметрами. Насчет параметрів, як завжди, ми з вами працюємо в сантиметрах, метричних фізичних одиницях виміру, для того, щоб розуміти, ну, взагалі у нас розмір об'єкта буде впливати на його вагу. Тому потрібно зрозуміло для нас одиниці виміру обирати. Ми працюємо в сантиметрах для того, щоб наш об'єкт якимось чином взаємодіяв з навколишнім середовищем. Ми повинні обрати цей об'єкт та призначити йому відповідний тип. Є жорсткі об'єкти, є три типи, які тут існують. Це динамічне тіло, кінематичне тіло, статичне тіло. Наше тіло повинно якось у просторі щось робити, тому воно буде Dynamic Rigid Body, так зване динамічне рухоме тіло, якщо перекладати на нашу мову. Після того, як ми натиснемо відповідний вибір, у нас автоматично додасться до об'єкта модифікатор MaxFX тіло рухоме чи нерухоме. І ось тут ви бачите безліч параметрів, які можливо редагувати, але ці самі параметри ми можемо редагувати і тут, перемикаючись на третю вкладинку
яка має назву щось там Multi-Object Editor, редактор під об'єкту. Взагалі ви бачите декілька вкладинок налаштування тіла, вкладинка фізичного матеріалу, і ви можете тут обрати декілька типів матеріалів. Нас частіше за все будуть цікавити метали, стіл, сталь. Існує також гума, там існує декілька варіантів каменю або якихось похідних цього каменю. Ну, нехай це буде стіл. Ось тут є така цікава кнопочка, яку можна натиснути або віджати. Ну, взагалі-то бібліотека обраття матеріалу ось так виглядає. Налаштування матеріалу, який ви зробите власноруч, можливо буде додати до цієї бібліотеки, то тоді їх буде більша кількість. А далі ось тут можливо налаштовувати фізичні матеріали обраного. Ну, наприклад, у нас гума, параметри гуми, вони будуть, ну, наприклад, щільність гуми тут 3 одиниці, щільність сталі 9 одиниць. Ну, сталь дійсно щільніша. Ну, і вага буде щільніша, і таке інше. І ви бачите властивості, які ми можемо тут налаштовувати власноруч, якщо приберемо ось цей елемент замочок. Якщо ми приберемо, ми зможемо власноруч налаштовувати ці параметри. Далі у нас є вага, статична фрикція та динамічна фрикція. Вони можуть відрізнятися, як ви тут бачите. Тобто фрикція – це коефіцієнт щеплення. Коефіцієнт тертя, можливо казати, якщо це динамічні тіла, як тіло буде поводитись, чи буде воно просковзувати по поверхні, чи буде воно гладеньке або якесь шорстке, і тому не буде ковзати по іншим поверхням. І останній параметр – це bounces. Параметр відскокуваність від поверхні, пружиністість так звана, можливо, це так можна назвати. Отже, параметри ми можемо власноруч налаштовувати, або ми можемо створювати власні матеріали, якщо розуміємо, як вони поводяться, як ці елементи тут налаштовувати можливо. На жаль, у нас тут це не фізичні величини, тому частіше за все нам прийдеться кожен окремий матеріал практичним путем ці параметри або якимись інтерполяціями знаходити, або щось. Ну, тобто це не сапер-пакет, тому тут трошки це є невеличкою проблемою. Далі. Фізично тіло взаємодії, мештай, physical mesh. Фізичне тіло взаємодії може відрізнятись від загальної форми об'єкта. Це дивно чути, але ми трохи з часом сьогодні подивимось, про що це. Ну і фізичні параметри об'єкту, сили додаткові, які ви можете використовувати, щоб вони впливали на нашу з вами симуляцію. Отже, після того, як ми зробили. Так, пробачте, тут був бокс. Після того, як ми зробили ці елементи, ми можемо перемкнутись до другої вкладинки, яка має назву симуляція. Перша вкладинка налаштування сцени або налаштування параметрів всесвіту нашого, ground height, напрямок загальної вісі Z, на котру буде діяти прискорення вільного падіння, мінус ну, гравітація, інакше кажучи. Rigid body, substeps, кількість інтерполяцій та таке інше. Друга вкладинка дозволяє нам створювати симуляції або створювати анімації. Чому є різниця, ми теж зараз подивимось. Перша кнопка створює симуляцію, друга кнопка створює симуляцію з анімацією. Як це працює? Якщо ми натискаємо кнопку симуляцію, у нас починається процес
на основі часової шкали. Бачите, в якості поверхні взаємодії у нас площина, яка розташована в центрі координат, використовується. Це не дуже добре, частіше за все нам потрібно буде робити не навколо якоїсь віртуальної площини, а навколо якогось об'єкта. Ну, нехай ми створимо власноруч ось такий об'єкт. Ну, звичайно, площина. А звичайну площину ми з вами зробимо статичним тілом. Static Rigid Body. Тіло взаємодії. Я трошки це прогорну. І ми з вами подивимось, як буде працювати симуляція з такими параметрами. Ну, наш брусок, він падає вже не кудись на віртуальну площину, а падає саме на нашу поверхню, яку ми з вами відтворили. Це вже дуже добре. Ще що ми можемо роздивитись? Я цей елемент ось так посуну, я його продублюю, знищу модифікатор рухомості, вирівнюю кути для того, щоб він в мене був встановлений, ну, приблизно якось ось так. І я цих елементиків надам, так, ми це зрушимо, декілька. Ось. Далі ми з вами зробимо таким чином, щоб всі ці елементи були рухомими, динамічними об'єктами. Можливо, обрати їх і зробити їх динамічними. Що буде у нас відбуватись? Якщо ми спробуємо симуляцію ввімкнути, ми побачимо ось таку дуже цікаву картину. Але після того, як ми цю симуляцію розробили, ми з вами бачимо те, що у нас не вистачає тут цієї поверхні, і далі йдеться якась дивна річ, коли падає на пустоту. Це не дуже гарно. Отже, що ми зробимо? Ми відредагуємо цей параметр наступним чином. Наприклад, відтворимо ось таку доріжку. Ну, звичайним методом моделювання. Ці методи моделювання ми вже опанували. Взагалі-то. Да? Ну і я зроблю ще ось що. Я посуну ці точки ось таким чином, щоб ви побачили ось тут таку цікаву поверхню. Пам'ятаєте, нещодавно я вам казав про те, що у нас у цього об'єкта, так, я зараз приберу ці точки, щоб вони там нам не заважали, у цього об'єкта існує такий параметр, як фізичний меш. Ну, тобто форму об'єкта ми зробили, під час запуску симуляції ми з вами отримуємо те, що нічого не змінилося. Нічого не змінилося. Якщо ми з вами усе це посунемо трошки догори, при запуску симуляції ми з вами побачимо ось що. Що наші тіла тут крізь об'єкт падають, і вони зустрічаються з цією віртуальною площиною, а не з самим об'єктом. На самому об'єкті у нас є ось така зона фізична, фізичний меш так званий. І тут ви бачите, що фізичний меш
Після того, навіть як ми якимось чином здеформували наш об'єкт, він не змінився. Як він був розміром з площину, яку ми утворили спочатку, так він і залишився розміром з площину, яку ми з вами утворили. Отже, ось тут це MeshType Box за умовченням. Окрім бокса, що ми маємо? Ми маємо капсулу, ну це дуже дивно, якщо ось так виглядає collision object, тобто об'єкт зіткнення. Він зовсім не відповідає формі цієї площини. Крім капсули, там є конвекс та ще якісь елементи. Конвекс, ви бачите, як виглядає, якщо ми спробуємо, ну взагалі він, скоріше за все, не спрацює, всі об'єкти ні, він спрацював, але він теж не відповідає 100% формі нашого об'єкта. Для того, щоб форма об'єкта співпадала, нам потрібно обрати, якщо я не помиляюсь, Origin. Оригінальна форма об'єкта. Запускаємо симуляцію і дивимось, чи так це? Да, це саме так. У вас може виникнути питання, чому не зробити за умовченням Origin замість цього дивного боксу. Річ у тому, що надаття цієї зони, цієї форми, воно навантажує нашу систему, тому за умовченням обирається найпростіша форма для тіла об'єкта, навіть якщо там буде якась кулька або тіло якоїсь сферичної форми або складної форми, буде обрано бокс для того, щоб не робити складні розрахунки. Навіщо? Отже, ми дізналися про це. Навіщо ми можемо використовувати ці симуляції? Симуляції нам потрібні для того, щоб створювати анімації. Ви побачили, що під час створення звичайної симуляції ніякої анімації не відбувається. Воно не створюється. Тому у нас є додаткова кнопка, яка має назву Start Simulation Without Animation. Ця кнопка взагалі не дозволяє відтворювати ці симуляції. Отже, якщо ми зробили симуляцію, і в нас вона вдовольнила нашим потребам, ми з вами можемо натиснути кнопки запікання, Simulation Baking, запікання симуляції. Ви натискаєте Bake All, і у вас відбувається запікання усієї симуляції на часовій шкалі. Після того у нас буде створена анімація, і вже цю анімацію ви можете візуалізувати, а потім експортувати до формату відео та таке інше. Або, наприклад, для експорту в той же Unreal Engine, якщо симуляція цих об'єктів вам потрібна у вашій динамічній сцені в Unreal Engine, наприклад. Отже, ми з вами це розробили. Інколи нам потрібно, ну, взагалі-то, після того, як ви запікли симуляцію, я вам нагадаю, що анімація, вона утворюється для окремих об'єктів. Тобто часова шкала для кожного об'єкта, який ми анімуємо, вона буде окрема. Ну, це і перевага, це і значне навантаження на вашу систему. Тобто відеодорожка окрема для кожного об'єкта. Перевага тому, що ми анімацію кожного об'єкта можемо власноруч коригувати. А навантаження – це безліч дорожок, скільки об'єктів, стільки у нас дорожок. Інколи нам буде потрібно робити, наприклад, анімацію запікати не всіх об'єктів, а на якихось виділених. І у нас є кнопка Bake Selected. Тобто буде запікатись анімація до часової шкали. Тобто запікання – це створення ключових кадрів. За ключовими кадрами цю анімацію, ось вона у нас тут є. Можна обрати обране та запікти анімацію тільки на них. Можливо, розпікти
анімацію, Bake Selected, і є Unbake Selected, да? Натискаємо, і у нас зникла анімація. Ну, тобто, що буде відбуватись, ми з вами ось що побачимо, да? Бачите? Там ми анімацію прибрали. Ну, і оскільки це лише анімація, навіть якщо ми декілька елементів тут розпочимо, впливати на загальну анімацію воно не буде. Ну, тобто є різниця між симуляцією та анімацією, і ми її розуміємо. Під час симуляції ми влаштовуємо те, як наші об'єкти будуть рухатись, чи будуть вони взагалі рухатись. Ось, це простими словами, що ми можемо робити. Далі, ну, тут є ще налаштування тіл, контактних поверхень, вісів та таке інше. Ми туди поки що додаватись не будемо. Я скажу тільки те, що крім твердих тіл, ми можемо використовувати Mass FX для того, щоб симулювати поведінку тканин. Ну, давайте зараз ми все це розпечемо. Так, ніякої анімації у нас немає. Створимо, наприклад, ось тут plane невеличкий, як завжди, ми його давайте ось туди закинемо. Це невеличкий plane, додамо на цей plane ущільнимо геометрію. Та скажемо, що це об'єкт mclose, наприклад. Ну, тобто, це у нас тканина, простіше кажучи. Ну, ось на влаштуваннях ми з вами можемо це побачити, цього об'єкта. І якщо ми спробуємо просимулювати поведінку цих об'єктів у динаміці, ви побачите, що за допомогою цього модифікатора можливо симулювати поведінку м'яких тіл теж. Звичайний модифікатор Close не дозволяє працювати з твердими тілами, ну, саме просто ось таким чином. А Mass FX, як ви бачите, дозволяє. Я зараз запеку анімацію, тому що під час анімації ви бачили, що там були якісь провисання. А коли у нас вже анімація збережена в часовій шкалі, ми з вами можемо це побачити простіше та зручніше для навантаження на вашу комп'ютерну техніку. Ну, ви бачите, що цей процес є більш складний, тому що кількість полігонів тут збільшена, та отриману анімацію вже можливо буде застосовувати для наших з вами власних потреб. Сьогодні я припиняю розповідь про симуляції фізичних об'єктів.